Добрий день. Ми в Йолочках. В Києві випав сніг, і діти почали ліпити снігових баб. Подивимось на них. Оце прическа. Ще одна баба зі шляпою. Зразу зрозуміло, що це женського роду, тому що зі шляпою. Ще одна снігова баба. Дивіться, які діти. Як придумали. З такої кришки ніс зробили. І посох. Так, а тут баба іще в процесі, я так поняв. Між трьох берез. Хто не зрозумів, це перемога. Красиві йолочки. От так виглядають ці дні веселі. Дякую. От так виглядають ці дні веселі. Так, кавовий домик. Люблю природу в середині зим. Цей іероглів символізує чай. Так, дивіться, яка цікава тут техніка. Ребятушечки, я на танки. Це що за боєголовка така? Ова. Батько наш, бандера, Україна, мати, ми за Україну підемо воювати. Як-то так. О, яка гаубиця. І курган посередині. Ребятушечки, як я говорив, Україна мати, коротше. Я на танки. О, смотрите, яка пушка. О-хо-хо. Больше само загоняємо. Чим вона відчає? Так. Пушка стріляє більше прямо на вухо. Ага, стріляє на вухо. Слава Україні. От така пушка. Велика. І там я був. Ну, в общем, злажу.